така згори задана установка на зверхність російської мови має різні безконечні вирази, чи набирає різних форм, чи, скажімо, декларацій про телячу, собачу мову, яку ви чули з вуст, наприклад, наших охоронців закону і права, в яких вимагають відповідати до людини, яку він зупинив за порушення правил там руху, державною мовою, і чують у відповідь: я не знаю, чи не хочу говорити телячою мовою, і такі інші речі. Дуже цікава тоді творчість відбувається, яка живиться таким світопоглядом. І цікаво дивитися на інтернеті, коли люди починають, скажімо, казати не держмова, а дірмова. Ну, така як гра слів, до речі, така досить цікава з точки зору якихось лінгвістичних інновацій, які живляться расизмом, тобто у тому сенсі расизмом у значенні переконання зверхності чогось вашого над чимось, що не є ваше. І перетворення у певних імперських дискурсах, на певних блогах, у певних, скажімо, дискусіях на інтернеті, які мені довелося спостерігати, самого слова «мова» на лайку, на лайливе слово. Тобто ви не треба нічого казати, але мова, саме слово, вставляється в контекст так творчо, в лапках, що воно набуває конотацій лайливого. Щось подібне, як робилося в совєтські часи, із словом «щирий українець». Це майже завжди робилося з примруженням ока в офіційному такому совєтському дискурсі, і несло такий дуже сильний заряд сарказму і теж апробріуму, засудження ідеологічного, тому що щирий українець – це щось абнормальне. Хоча слово «щирий» – нормальне, і українець – теж нормальне. І при тому, що ми навіть забулися, що слово «щирий» не значить «откровенний», а значить «чистий» у цьому відношенні, тобто «справжній», так як «щире золото» є такий вираз в українській мові, теж трошки підзабутий. Юрій Шевельов казав таку річ у своїй праці «Українська мова в першій половині ХХ століття». Він там пропонує розрізняти два основних типи русифікації мовної. Це тиск, зовнішній асиміляційний тиск, на відміну від внутрішнього асиміляційного тиску. Що він має на увазі? Зовнішній асиміляційний тиск – це різного роду і різних форм заборони на саме вживання української мови у тих царинах спілкування, які є стратегічними, які можуть потенційно стати полем для політичної мобілізації. Які це царини? Це, найперше, політика, політичний дискурс, виступи на публіку і так далі. Це книгодрукування, це освіта, це преса. І форми цього зовнішнього тиску, як правило, найбільш всім з нас відома форма – це Емський указ, правда, який забороняв українську мову у всіх мною перелічених цих формах, дозволяючи її там, у тих публічних сферах, в яких не могло відбутися політичної мобілізації українства. Про що йдеться? Йдеться, скажімо, про український театр «Мандрівний», який показує геніальні постановки десь у Санкт-Петербурзі. Політичну мобілізацію українства в Санкт-Петербурзі тяжко уявити. Йому там дозволяють це робити. В Україні цього не дозволялося, цього не можна було робити. І цікаво, що форми зовнішнього тиску, ми їх завжди хочемо якось асоціювати, пов'язувати лише із періодом такого імперської форми існування українства, тобто в складі російської династичної імперії Романових, а пізніше у складі совєтської, уже комуністичної Російської імперії. І здавалося б, що ці форми зовнішнього тиску мали би відпасти із постанням незалежної України.
На жаль, це не має місця. Мій вчитель Юрій Олексійович мені казав одного разу у приватній розмові, яких в мене з ним було багато. Ми говоримо про часи ще так Андроповщини, і тоді не можна було говорити. Він мені довірявся. І він казав, що колись в розмові з академіком Виноградовим, Виноградов йому сказав, що ви, українці, молодці, не треба піддаватися, не треба переймати в нас принцип транслітерації у відтворенні чужих запозичень, імен, а керуватися принципом транскрипції, тобто відтворювати запозичення так, як воно звучить, а не так, як воно пишеться. Тому що є мови, в яких пишеться Манчестер, а читається Ліверпуль. І невідомо, як тоді, ну це я перебільшую, очевидно, риторично, але невідомо тоді, якісь з'являються. І російська мова дуже від цього страждає. Дуже часто бувало так, що росіяни не знали, як прочитати слово. Одне слово, яке починається дослівно з тієї самої літери, наприклад, проклятої літери H, яка в українській мові завжди, закономірно, без винятків, має відповідати Г нашій, Г, так? Не Х. В російській мові це або Г, або Х, або Г, або Х. В залежності від того, хто його читав тоді. Це Гарвард, але чомусь Хельсінкі, там, чи Гітлер, але там якийсь, але хокей. Ну, це з різних мов я беру приклади, але навіть якщо з одної мови взяти, то є це метання між двома цими літерами, невідомо. І українцям стали це знову-таки нав'язувати в той час, як ми мали страшенно геніально просту схему. H завжди без винятків це Г. І це все. Тоді це гіт-парад, гокей і так далі. Це раз. А по-друге, це звучить ближче до оригіналу. В англійській мові не існує звука Х. Немає його. Якщо ви мені не вірите, попросіть англійця сказати Херсон. І ви почуєте у відповідь Керсон. Тому що англієць навіть не здатний почути цього звука у фонетичному наборі. Його не існує, тому він його концептуалізує найближче до того, що в нього є. І тому, скажімо, для росіянина, англійця російське «х» буде звучати як «к». Так само, як українське «и» абсолютно однозначно відповідає англійському «і» в таких словах, як «Mr», «Twister», «Pretty Little Mrs. Smith», наприклад, така головоломка. В російській мові цього «і» немає. «І», яке є близьке до «е». В українській «і» і «е» вони конвергуються. До тієї міри, що ви самі знаєте, ті з вас, що виростали українцями, що ви не знали, як писати «робете» чи «робити». Воно бо звучить однаково. Це не випадково, тому що в українській фонетиці відбувається процес конвергенції цих двох речей. І українське «і» воно не таке низьке і глибоке, як російське. М'язи не напружуються так, як «биті» чи «ні биті» і так далі. Це інший звук, дуже відмінний від цього. Але він аналогічний англійському. Росіяни цього не чують, тому вони чують англійський звук як «і», те, що для них є найближчим. І тому вони транскрибують «містєр», «твістєр» і так далі. Це абсолютно закономірно для фонетики. Українці орієнтуються під впливом російської не на оригінал, не на мову оригіналу, а на російську мову, яка це спотворює із причин, які я вам щойно тепер сказав. Те саме стосується, наприклад, англійського напруженого «е» в слові «girl», «turn», «turner» і так далі. В російській мові цей звук концептуалізується, росіяни чують його як «ё», і вони кажуть «тёрнер», «гёрл» і так далі. Якщо ви назад прочитаєте це англійцеві, в мене був такий випадок, коли я кажу своєму колезі-викладачеві російської мови, який є англійцем, американцем, в нього рідна американська, я кажу: «Френк, тебе нравиться Тіна Тёрнер?» А він каже: «Що таке?» Говорю: «Тіна Тёрнер, тебе нравиться?» Він не міг зрозуміти, що це мала бути Тіна Тёрнер. Бо я йому говорив так, як, і не дивлячись на те, що він 40 років російську провикладав, він був не готовий впізнати у російському виконанні оцієї транскрипції.